Ça fait un moment ça. Qu'est-ce que vous ressentez maintenant quand vous regardez ce film? C'est un film que je ne regarde pas maintenant, c'est un film que j'ai tourné il y a tellement longtemps. C'est un de mes premiers films, mais je garde toujours un très grand comment dire, c'est un film auquel je suis vraiment très attachée, sans doute un de mes films préférés. Ну, дійсно, це відбувалося давно, і цей фільм є одним з найважливіших в моїй кар'єрі. Це був дійсно мій перший великий фільм. І маю сказати, ну, не те, щоб я його дивлюся зараз, немає такої нагоди, але дійсно це фільм, який для мене багато означає і багато для мене важить. Вам приписують стільки романів, власне, просто їх вистачило б на 1000 жінок. В чому секрет Катрін Деньов? Адже красунь багато, а Катрін Деньов одна. Vous savez, on dit que vous avez eu des histoires d'amour qui pourraient suffire pour plusieurs dizaines de milliers de femmes. Non, mais ça c'est une légende. C'est légende. Якщо ми говоримо про історію кохання, mais la question c'est quel est votre secret? Parce qu'il y a vraiment beaucoup de femmes, mais Catherine Deneuve, elle est seule, elle est unique. Oui, comme toutes les femmes, hein. Toutes les femmes sont uniques, tous les êtres sont uniques. Але взагалі-то всі жінки унікальні, всі жінки, теж кожна жінка, кожна окрема жінка, вона унікальна, як і будь-яке живе створіння. Так, але все ж таки цей шарм, в чому він? Він лише в обличчі? Чи все ж таки головне для жінки все ж таки всередині? Mais la question du charme, en fait, c'est quelque chose qui est lié à l'apparence, au visage, ou c'est quelque chose qui vient de l'intérieur? Je pense que c'est un mélange, mais je pense que c'est lié aussi à la personnalité. Ну, і насправді я думаю, що це поєднання цих двох речей, і в першу чергу йдеться про особистість. Ça ne peut pas être que l'apparence. Це не може бути тільки зовнішність. Один з ваших останніх фільмів присвячений останньому дню вашої героїні Клер. Як би, якщо б ви знали, ви провели останній день свого життя? Un de vos derniers films est dédié au dernier jour de votre personnage Claire. C'est le film de... Ah oui, oui, c'est le film de Gilbert Trufelli. Voilà, et donc, comment, à votre avis, comment vous aimeriez passer votre dernier jour? Est-ce que vous avez réfléchi à ça pendant le tournage? Je pense que c'est pas des choses auxquelles on pense dans la vie, c'est des choses auxquelles on pense beaucoup plus tard. Mais non, ça fait pas partie de mes préoccupations. Ну, ви знаєте, про такі речі зазвичай в житті не думаєш, і загалом такі думки приходять набагато пізніше, тому в мене поки що немає уявлення про те, як би я хотіла, щоб це відбулося. Давайте перефразуємо. Не останній, а ідеальний день Катрін Деньов. Як він виглядає? Mais si c'était le dernier jour de Catherine Deneuve idéal, Moi, ce serait d'être entouré des gens que j'aime. Я думаю, що це найголовніше в цьому було бути оточеним людьми, яких я люблю. А що любить Катрін Деньов? Не кого, а що? Ну, тобто, що любить робити? Як от ідеальний день для Катрін Деньов? Як він Mais qu'est-ce que vous aimez faire? Enfin, si on ne parle pas des gens que vous aimez, mais peut-être des plaisirs, comment vous aimez passer votre temps? Est-ce qu'on parle du dernier jour ou est-ce qu'on parle de la vie en général? Non, De la vie en général. Le jour idéal. Oui, une journée idéale. Une journée idéale, c'est de pouvoir, c'est d'abord d'avoir beaucoup de temps et de pouvoir voir des amis, aller au spectacle, lire quelque chose qui me plaît. Et voilà, une journée idéale, c'est ça pour moi. Знаєте, по-перше, було б дуже важливо і найприємніше це, коли є багато часу, це вже добре, і коли є вільний час, дуже приємно зустрічатися з друзями, ходити на якісь вистави або заходи, читати те, що подобається, і це вже був би просто чудовий день, так він виглядав. Яке головне правило вашого життя? Як вам вдається зберігати такий шарм упродовж життя? Quelle est la règle principale de votre vie que vous suivez, que vous ne trahissez jamais, et puis comment vous arrivez à garder votre charme et votre beauté? Le charme, la beauté, ce sont des choses qui sont là, de passage, hein, il faut le savoir, et puis ne pas s'accrocher d'une façon excessive à tout ça. Et qu'est-ce que vous me demandez d'autre partie de la question? La règle, donc une règle que vous... Essayer le plus possible de faire ce que j'ai envie de faire quand même.
Якщо говорити про шарм та красу, то потрібно передовсім розуміти, що це те, що минає. І не потрібно за це дуже чіплятися, не потрібно надавати цьому аж такої великої уваги. А якщо говорити про правила, ну, напевно, зараз, мені здається, дуже важливо робити те, що подобається. Dans le travail, il y a pas mal d'obligations, donc j'essaye d'en avoir moins dans la vie. В нашій роботі у нас дуже багато зобов'язань, дуже багато вимог, і тому хочеться цього мати якомога менше в звичайному житті. Кого би Катерина Деньок хотіла зіграти, але ще не мала такої роботи? Est-ce qu'il y a des rôles que vous aimeriez interpréter mais que vous n'avez pas encore eu l'occasion de... Catherine de Russie. Catherine II, c'est la Catherine II, oui, la reine, Catherine II. І такий момент ще 3 роки тому про поцілунок Катерини Деньок на Каннській церемонії говорили більше, ніж про саму Каннську церемонію. Чи заготовлено щось таке для одеської публіки? Зокрема, завтра буде закриття. Il y a 3 ans, vous vous souvenez, pendant le festival de Caen, on a beaucoup plus parlé de votre baiser que de tous les autres événements. Parce que c'était une surprise. Насправді це був дійсно сюрприз, це була несподіванка. Est-ce que vous avez prévu quelque chose de pareil ici à Odessa? Ah non, non, les choses, il faut que ce soit un peu exceptionnel, donc il n'y aura pas de répétition. Ну, зовсім ні, тому що все, що подібного роду речі, які відбуваються, вони мають бути унікальними, вони мають бути винятковими, тому нічого подібного тут повторюватись не буде. І чи пам'ятає Катерина Деньок свій найкращий поцілунок в житті? Est-ce que vous vous souvenez du meilleur baiser dans votre vie que vous avez eu? Ce serait dans ma vie personnelle. Ça, vous m'aimez pour À l'écran. Et sur l'écran? Enfin, dans un des films. Sur l'écran, c'est difficile parce que ce sont des baisers de cinéma, ça n'a rien à voir. Ну, тут, знаєте, важко сказати, тому що це такі кіношні поцілунки, і це зовсім, за відчуттями це немає нічого спільного з тим, що ти переживаєш. І там насправді не справжні поцілунки, не буває справжніх поцілунків в кіно. They look so real. Il faut. Але треба, щоб вони виглядали. And the very last one, what is your best part in your life, the best role you've played? Quel est votre meilleur rôle à votre avis? Écoutez, mon meilleur rôle, je ne sais pas, mais j'aime beaucoup le personnage que je joue dans le film que je présente ce soir. Знаєте, я не можу вам назвати мою найкращу роль, я просто не знаю, яка з них є найкращою, але мені дуже подобається персонаж в тому фільмі, який ми презентуватимемо сьогодні ввечері. Mais j'avais beaucoup aimé le personnage aussi du dernier métro. І також мені François Truffaut. дуже подобався мій персонаж у фільмі Франсуа Трюфо «Останнє метро». C'est un film d'André Téchinet que je présente ce soir qui s'appelle Jusqu'au bout de la nuit. А сьогодні ввечері ми представляємо фільм Андре Téchinet «Прощання з ніччю». І зовсім останнє. Ви довго готувалися, щоб так чудово виглядати? Et la toute dernière question, est-ce qu'il vous a fallu beaucoup de temps pour avoir cette apparence d'aujourd'hui, pour avoir cette Non, heureusement. ni Le temps qu'une femme met à se préparer, Non, un temps normal. D'autant plus normal que je suis maquillée, que je suis coiffée par les personnes avec qui je travaille pour le cinéma, donc c'est plus rapide. Ну, ви знаєте, це як у кожної жінки, я не думаю, що я більше часу на це витрачаю, тобто як звичайна жінка, і навіть мені в дечому легше, тому що зі мною працює гример, працює перукар, з якими ми працюємо в кіно, і мені навіть здається, що в мене це все швидше виходить завдяки їхній допомозі. Je suis habituée maintenant, quand je travaille, c'est à peu près, il faut 1h15. Зараз я вже звикла, і я знаю, що для роботи мені, щоб підготуватися, потрібно десь годину 15 хвилин. Seulement? Bah oui, quand même. Merci beaucoup. Merci. We change with the other journalist. Moi, je voudrais journaliste qui arrive. D'accord? Oui, ça s'enchaîne. Je veux pas l'analyse. Oui. C'est vraiment une честь вас бачити. А завтра вам вручать Золотого Дюка. У вас за вашу кар'єру напевно безліч нагород. Чи ви їх приблизно рахуєте, чи у вас є окреме якесь місце, де ви їх зберігаєте? І наскільки важлива чергова для вас?
Vous savez, hier, on va vous remettre le prix du Non, festival demain. de l'Essar. C'est demain Oui. qu'on va vous remettre ce prix. Est-ce que vous en avez sûrement beaucoup de prix différents, beaucoup de récompenses. Est-ce que vous les comptez? Est-ce que vous avez un endroit pour ces objets, pour les stocker? Et est-ce que c'est vraiment important pour vous les récompenses de ce genre? C'est un plus, c'est comme un prix, c'est un plus, c'est un bonus. Ну, знаєте, призи, премії це щось додаткове, це ніби такий бонус, який ми отримуємо. Oui, je les garde ensemble en général dans un endroit comme ça où je peux les grouper comme un espèce de sculptures modernes. Ils sont tous pressés les uns contre les autres, comme ça je les mets sur un meuble à la campagne. Ну, у мене є місце, в принципі, де я їх зберігаю. Так, знаєте, ну, це для мене ніби сучасні скульптури. Тобто я їх там зберігаю, але можу там в заміському будиночку виставити якісь із них. Ви дуже цінуєте приватність, але разом з тим, як актриси, вам важлива увага публіки, чи важко з ним платити? Pour vous, la vie privée, c'est très important. Déjà, la possibilité de la garder en privé, mais en même temps, vous êtes une personne publique. Est-ce que c'est difficile de garder un équilibre? Non, parce que depuis le temps maintenant, ça va, c'est une chose acquise pour moi. Ви знаєте, якщо говорити про такий баланс, це не так вже для мене важко, тому що я вже цього навчилася. Тобто це вже давно я так живу і тому вже вибудувалося це відношення. Ви казали, що удушуєте жорстко кар'єру для своїх дітей. Чи ви хтось таких недоліків і чи ви плануєте змінити Dans une des interviews, vous avez dit que vous n'aimeriez pas que vos enfants deviennent acteurs. Est-ce qu'il y a Non, j'ai pas dit ça. J'ai dit simplement que j'aurais préféré qu'ils choisissent une profession pour laquelle ils n'avaient pas eu une image comme ça qui était la mienne et que... Mais j'ai pas dit que je ne voulais pas. La preuve, mes deux enfants sont acteurs. Ви знаєте, я не казала перше так, я казала, що можливо мені хотілося, щоб у моїх дітей було інше життя, інша професія, де не тяжів над ними образ мій як їхньої матері, але я ніколи цього не забороняла і не казала, що я цього не хочу, і ви можете навіть побачити доказ в тому, що обоє моїх дітей стали акторами. В акторстві є якісь очевидні для вас недоліки, і чи ви б, можливо, вибрали іншу професію? Est-ce qu'il y a quand même des inconvénients, des défauts dans ce métier d'acteur, de comédien? Et est-ce que si on vous avait proposé de changer, imaginons ça, de changer de métier, est-ce que vous auriez aimé choisir un autre métier? Moi, j'ai été choisie par le métier plus que je ne l'ai choisi. Ви знаєте, в моєму випадку скоріше професія обрала мене, аніж я її. Mais sinon, peut-être que dans une autre vie, j'aurais aimé être anthropologue. Але знаєте, можливо, якби так не сталося, можливо, в якомусь би іншому житті я хотіла би стати антропологом. Ви надихаєте до думки багатьох жінок, чи є якась відома жінка, яка надихає вас і відбуває вас? Vous savez, vous êtes une source d'inspiration pendant depuis plusieurs années pour une énorme quantité de femmes. Est-ce que pour vous, est-ce qu'il existe pour vous une personne, une femme qui vous a inspiré, qui vous inspire jusqu'à présent? Inspirée, je ne sais pas, mais enfin, il y a des femmes que j'admire, que j'aime, sans que ce soit, je ne peux pas dire que ce soit des sources d'inspiration, mais disons que ce sont des images de femmes qui sont confortantes et qui vous aident à supporter certaines choses. Des grands personnages, enfin des personnages de femmes, voilà, que ce soit des femmes qui aient un rôle politique, que ce soit Simone Veil ou des femmes comme ça qui ont joué un rôle important dans leur époque. Ну, я б не сказала, що є якась, що людина аж так надихала, але є жінки, якими я захоплююся, якими я милуюся, яких я просто люблю, і образ яких, дії яких дійсно викликають велику повагу і захоплення. Зазвичай це жінки, які багато що зробили, відіграли важливу роль в історії країни, в подіях в нашій країні. Я зараз, наприклад, якщо ми говоримо про політики, це такі фігури, як Сімона Вейль, більш такі історичні постаті.
Вам належить класна фраза, поки існують розлучення шлюбу і сенсу, ви завжди дотримуєте чимось займаєтеся. On dit aussi que vous avez dit une phrase, que le temps qu'il existe des divorces, le mariage n'a pas de sens. Est-ce que c'est toujours votre opinion? Je trouve normal qu'on puisse divorcer dans la mesure où je trouverais anormal qu'une chose, un choix soit définitif, qu'on ne puisse pas revenir sur sa décision. Ну, насправді я думаю, що розлучення це дуже нормальна річ, що навпаки було б ненормально говорити про якийсь один єдиний вибір на все життя без можливості щось змінити. Mais je comprends très bien que le mariage soit une institution importante pour des gens, surtout s'ils sont vraiment croyants et pratiquants. Але при цьому я розумію також, що шлюб це все ж таки важливий інститут для людей, які надають цьому значення, або якщо з міркувань віри, якщо вони є людьми релігійними або з інших причин. Mais le mariage n'a pas la même valeur aujourd'hui qu'il avait il y a une centaine d'années. Але також ми чудово розуміємо, що шлюб сьогодні він зовсім не має тої ж цінності, того ж значення, яке він мав 100 років тому. І останнє питання. Ви не раз говорили, що маєте страх сцени, чи за свою кар'єру ви знайшли якийсь метод, який допомагає готувати? Et la dernière question, si vous me permettez, vous avez aussi dit que vous aviez une sorte de peur par rapport, de l'angoisse par rapport à la scène. Est-ce que vous avez des astuces pour Oui, dépasser ça. Dépasser écoutez, non, j'ai toujours l'idée du trac par rapport à la scène, ça reste une chose, oui. Ну, ви знаєте, хвилювання воно завжди залишається перед сценою, тобто воно можливо подолати. Je ne vais pas faire du théâtre demain. І завтра я не буду виходити на театральну сцену. Au moment où vous avez eu cet état d'émotion, d'inquiétude. Oui, bien sûr, ça arrive. La dernière fois, je ne peux pas vous dire, je pense que ça devait être lié à un début de tournage, la veille d'un début de tournage. Знаєте, таке насправді дійсно буває, я, можливо, не згадаю, коли це зі мною було востаннє, але зазвичай таке хвилювання. А мені цікаво, я знаю, що ви дуже любите працювати під початком режисерів чоловіків. А з яким чоловіком-режисером ви хвилювалися на зустрічі? Je sais que normalement vous préférez les réalisateurs hommes. Non, je crois que je suis une des actrices qui tournait avec le plus de réalisateurs femmes. Мені взагалі здається, що я акторка, яка більше грала під керівництвом режисерів жінок. C'est plus compliqué avec les femmes. Але жінками складніше. Для мене жінками складніше. Mais j'ai tourné avec beaucoup de femmes quand même. Але я все ж таки з дуже багатьма режисерками працювала. Так от, з яким чоловіком ви хвилювалися найбільше? Est-ce qu'il y a eu un réalisateur ou un homme ou éventuellement une réalisatrice avant le tournage avec qui vous avez eu des émotions, un trac? Voilà, homme ou femme, ça peut arriver, oui, il n'y a pas de règle. Oui, ça a très bien pu m'arriver au début de tournage. Homme ou femme, c'est pareil. Знаєте, незалежно від того, чи режисер, чоловік, чи жінка, це абсолютно однаково. Тобто це може статися, і хвилювання воно може бути, але це різниці в цьому плані між чоловіками і жінками думаю немає. Сьогодні ви в Одесі, і тут народилася велика актриса німого кіно Віра Холодна, але вона, на жаль, закінчила не дуже добре, вона постраждала через свою співпрацю з владою. Мені цікаво, через що ви постраждали, що ви втратили в житті через свою акторську професію? Aujourd'hui, on est à Odessa et c'est la ville où est née une grande actrice du cinéma muet, Vira Kholodna, sa vie, elle a eu une fin tragique et surtout, elle a payé, si on peut dire, sa coopération avec le pouvoir, ses rapports avec le pouvoir. Mais à quelle époque? C'était au début du XXe siècle. Oui. Et donc... Qu'est-ce que ça a été sa fin tragique? Як вона погано закінчила? Вони її розстрілили, і вона не відомо де похована. Elle est communiste, là. Elle a été fusillée par des bolcheviks et on ne sait même pas où se trouve sa tombe. Elle a été accusée d'avoir supporté le régime de tsar. Et donc, la question pour vous, est-ce que vous avez eu éventuellement des mauvaises conséquences suite à votre travail en tant que comédienne? Non, je crois pas. Je pense pas. Мені здається, зі мною такого не траплялося.
В цьому році на Венеціанському кінофестивалі ви будете представляти свій новий фільм «Правда». Et cette année, vous allez présenter au Festival de Venise, vous allez présenter votre nouveau film, La Vérité. І ви граєте жінку, акторку, яка не старіє. Vous jouez une comédienne qui ne vieillit pas. Enfin, qui vieillit pas, Ну, як сказати, не старіє. qui a du mal à supporter, c'est plutôt ça. Скоріше так, який важко сприйняти старіння. Зі всіма технічними досягненнями, які є в сьогоднішньому світі, ви хотіли б мати таку нагоду не старіти? Avec tout ce que nous donne la science aujourd'hui, avec tout ce que nous donne la recherche, et notamment dans ce sens de maintien de la jeunesse et de la beauté, est-ce que vous aimeriez ne pas vieillir? Ça dépend ce qu'on entend par vieillir. Ну, взагалі треба зрозуміти спочатку, Je parle de l'aspect physique. що ми розуміємо про старішання. Ви про фізичне старішання маєте на увазі? Ну, я думаю, що ментально воно важливіше. Oui, je pense que quand même le côté mental il est le plus important. Oui, oui. Non, moi, ce qui compte, ce qui est important pour moi, c'est de garder l'énergie. Ви знаєте, що важливо для мене, це мати можливість зберігати енергію. Mais c'est vrai que ça va aussi avec le côté physique, l'énergie. Але безумовно, що наша енергія, наша сила, вони залежать від нашого фізичного стану. De toute façon, vieillir n'est pas un choix. Але в будь-якому разі старішати чи ні, це не вибір, ми не можемо це вибрати. Дякую. Я знаю, що початок зйомок ви відмічаєте завжди тим, що підбираєте для себе аромат. Який аромат зараз на вас? І от на зйомках фільму «Правда», який аромат ви підбирали? Je sais qu'au début de chaque tournage, vous choisissez pour vous un parfum, une odeur. Est-ce que vous pouvez dire quel parfum vous portez en ce moment et quel parfum vous a accompagné pour le film La Vérité, pour le tournage? C'est drôle parce que c'est vrai que ça m'arrive depuis quelques années, en effet, de choisir un parfum pour un film, pour un personnage. Ви знаєте, це дійсно дуже цікаво, тому що мені трапляється, особливо останніми роками, підбирати парфуми для мого персонажа. Et pour le dernier film, j'ai porté un parfum de Frédéric Malle qui s'appelle En passant. І для цього останнього фільму це був парфум Фредеріка Маля, називається він французькою En passant, тобто проходячи повз. І останнє запитання, чи ви відчуваєте, що ви щаслива людина і що для вас щастя? Et la dernière question, est-ce que vous vous sentez heureuse et qu'est-ce qui est le bonheur pour vous? Le bonheur, c'est une situation passagère. Ви знаєте, щастя це щось таке, що минає, тобто це ситуація, яка мине. Mais ce qui arrive de temps en temps, heureusement. Але на щастя, все ж таки воно відбувається. Le bonheur, c'est souvent une suite de choses parfaites dans le temps et ça peut être très éphémère. І насправді щастя це момент, коли дійсно багато речей в один момент якось поєднуються, але це дуже ефемерно. Le bonheur, ça peut être une journée parfaite. Щастя це може бути якийсь надзвичайно вдалий, просто досконалий Mais c'est день. pas un état. Але це не стан, це не постійний стан. У мене така ремарка остання. Я знаю, що Катерина дуже полюбляє музику. З якою піснею ви сьогодні прокинулися? Може, щось наспівали? Et la toute dernière question ou remarque, si vous voulez, je sais que vous aimez beaucoup la musique, Catherine. Quelle était la chanson avec laquelle vous vous êtes réveillée ce matin ou vous avez chantonné? Pas de chanson, des enfants qui chantaient dans la rue. Ви знаєте, я прокинулася і почула, як співають діти на вулиці. Тобто це не була якась пісня. Merci beaucoup. Merci. Comment vous vous sentez après le vol? Est-ce que ça s'est bien passé votre voyage? Oui, oui, très bien, très bien. Je n'ai fait qu'apercevoir la ville. Je suis arrivée hier soir et j'ai l'intention de rattraper ce temps cet après-midi. Все чудово пройшло. На жаль, я могла тільки дуже швидко побачити, дуже коротко побачити місто, але сподіваюся, надолужу це сьогодні в день. Які перші враження від міста, можливо, вже звернули на щось увагу? Mais peut-être que vous avez déjà remarqué quelque chose qui vous a dépaysé un tout petit peu, quelque chose qui vous a marqué ou Mais oui, quand je impressionné. suis sur le balcon de ma suite à l'hôtel, je vois l'escalier qui arrive, qui commence juste devant l'hôtel, donc c'est assez magnifique. І знаєте, я скажу так, що навіть от, якщо говорити про вид з мого вікна, я коли виходжу на балкон, я бачу одразу сходи, які піднімаються прямо сюди, і це просто прекрасно, це щось дійсно дуже особливе.
У вас ці дні будуть дуже насичені, дуже багато тут буде зустрічей. Але я хочу запитати, як починається ваш ранок зазвичай? Ces journées seront sans doute très, très chargées pour vous. Il y aura beaucoup de rencontres, beaucoup d'événements. Mais normalement, comment commence votre journée? Qu'est-ce que vous faites le matin? Est-ce qu'il y a des choses habituelles pour vous sans lesquelles vous ne pouvez pas Prendre un café. Для мене найголовніше буде кави. Далі. Et après? Un deuxième café. Друга кава. Et après, les choses normales, regarder ses messages, voilà, se préparer pour les premiers rendez-vous. Donc, des choses très classiques. А потім абсолютно звичайні такі речі, коли ти переглядаєш повідомлення, готуєшся до перших зустрічей, все дуже так класично. З роками ви змінюєтеся у кращу сторону, ви розкішно виглядаєте. І, власне, розкажіть, будь ласка, який ваш секрет, зірковий секрет вашої краси? Vous savez, avec de l'âge, vous devenez de plus en plus belle en réalité. Oh, vous ça. vous épanouissez et Oui, vous êtes vraiment magnifique. Jusqu'à un certain point. Ну, не знаю, но до певної міри можливо. Est-ce que vous avez un secret pour ça? Est-ce qu'il y a une raison pour ça? Non, j'essaye de vivre en harmonie avec moi-même. Знаєте, я намагаюся жити в гармонії з самою собою. Коли відчуваєте втому, що робите? Mais quand vous vous sentez fatigué, quand vous sentez une fatigue, qu'est-ce que vous faites alors? Je dors. Je suis capable de faire des siestes, de micro-siestes de 15-20 minutes. І я навіть можу в день лягти поспати, якісь. Il y a l'air conditionné, pardon, excusez-moi une petite seconde. Est-ce qu'il y a l'air conditionné là qui marche? On demande. On peut l'augmenter parce que franchement là tu crèves moi. Voilà. Отже, On peut le mettre à 20, il est à 22. Il est à 22, si on peut mettre à 20. Pourquoi on l'avait coupé? Pour le bruit, j'imagine. Mais je m'en fiche, moi, si vous bretonnez, je crève de chaleur. allons-y, voulez-vous répéter votre réponse Laquelle? à la question sur ce que vous faites quand vous êtes fatigué? Ah oui, quand je suis fatiguée, je fais des micro-siestes, І коли 15-20 minutes. коли я втомлена, знаєте, так трошки лягаю поспати, на 15-20 хвилин я можу навіть поспати день. Ça, c'est une faculté qui m'aide beaucoup. І знаєте, ця здатність мені дуже допомагає. Вас фанати і журналісти часто називають сніговою королевою. Як ставитеся до такого порівняння? Vous savez, vos fans, les journalistes, des fois, ils vous appellent une reine de neige. Ah bon? De neige. Comment vous percevez cette comparaison? Je ne connaissais pas cette... Ça me plaît beaucoup, mais je n'avais jamais entendu. Знаєте, мені дуже це подобається, але я цього ніколи раніше не чула, тим не менше, і не знала, що вони так називають, але насправді мені подобається. Рівно 55 років тому весь світ побачив легендарний фільм «Шервудські парасольки». Як після цієї роботи змінилося ваше життя? Il y a 55 ans, le monde entier a découvert, a vu votre film Les Parapluies de Cherbourg. Comment votre vie a changé depuis? Qu'est-ce que ce film a produit? C'est-à-dire que c'est toujours pareil quand on a la chance de faire un film très jeune qui on rencontre à la fois un grand rôle et un grand film. Et c'est un début qui aide beaucoup, qui est formidable. Ну, знаєте, це дійсно так іноді буває, коли ти в молодому віці маєш дійсно важливу визначну роль, ти граєш в дуже важливому, дуже видатному фільмі, і це дійсно впливає, це дійсно впливає на подальше життя, це дуже велике щастя. І останнє питання у нас. Колись ви сказали таку дуже цікаву фразу про те, що якщо хочете зберегти з чоловіками добрі стосунки, не виходьте за цього чоловіка заміж. Можете пояснити, будь ласка? Selon les médias, selon les interviews, apparemment vous avez dit une phrase il y a un certain moment que si on veut garder de bonnes relations avec les hommes, il ne faut pas surtout se marier avec eux. Est-ce que vous pouvez expliquer cela? Est-ce que vous êtes étonné pour le казала? Non, c'est bien quand on peut garder des bonnes relations avec des hommes qu'on a connus, c'est autre chose, mais voilà, je ne veux pas, pas une phrase qui m'appartient, ça. Взагалі, дійсно добре, коли є можливість зберегти хороші стосунки з чоловіками, з якими ти знайома була, але я такого ніколи не казала. Добре, і ще питання стосовно кохання. Чи важливо для вас кохати і бути коханим?
Alors, une autre question sur l'amour. Est-ce que c'est important pour vous d'aimer et d'être aimé? Oui, c'est encore plus important d'aimer que d'être aimé, je crois. Так, і важливіше, мені здається, що набагато важливіше кохати, аніж бути коханим. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Can we make one photo with me, please? Yes. Small break. Здравствуйте, Катрин. Очень приятно вас здесь видеть в Украине. У меня такой вопрос. Как вы относитесь к тому, что сейчас становятся популярными очень комиксы, зомби-фильмы, хорроры, и то, что в них проникает такой социальный контекст, поднимается множество проблем? Важно ли это, хорошо ли это, и как вы вообще относитесь к этим фильмам? Bonjour Catherine, je suis vraiment heureuse de vous voir en Ukraine. Une question que j'aimerais vous poser, c'est concerne le grand nombre de bandes dessinées, de films d'horreur sur les zombies, avec certains aspects sociaux de la situation sociale. Qu'est-ce que vous en pensez? Comment vous percevez ces tendances dans la culture moderne? Je ne suis pas au fait de tout ça, je suis zombie quoi. Oui, les zombies, les bandes dessinées d'horreur, les films d'horreur. Jarmusch, c'est pas un film d'horreur quand même. Ну, все таки Джармуша це не фільм жахів. C'est une fantaisie. Це скоріше фантазія на тему фільму. Зомби-фильм такая. Ouais, je trouve ça drôle, les films de zombies, je trouve ça drôle. Ну, такі фільми, мені здається, кумедними. J'ai vu le film de Jarmusch. Я бачила фільм Джармуша, про який И вам понравилось? Vous avez aimé? Oui, oui, ça m'a Так, fait rire. так, і я багато сміялась. Пожалуйста. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, если бы вы были режиссером, на какую роль себя как актрису вы не пригласили? Не пригласили. Si vous étiez réalisatrice et qui a affaire à Catherine Deneuve, quel rôle vous n'auriez surtout pas confié à Catherine Deneuve? Quel rôle vous n'auriez pas confié? Может быть, что-то комедийное? Peut-être non, je sais pas, dans la comédie, Или наоборот, связано с политикой? Или может быть, quelque chose lié à la politique? Ah non, sûrement pas quelque chose lié à la politique. Je sais pas, j'essaie d'imaginer ce que je n'aimerais pas faire comme film. Ну, я намагаюся уявити навіть просто фільми, в яких би я не хотіла зніматися. Je sais pas trop, j'imagine un film, peut-être un film gore, je suis pas très fan des films gore. Des films gore. Gore, c'est les films très sanglants, très... можливо, мені не подобаються фільми дуже криваві, знаєте, такі зовсім... Bonjour Catherine, je vais poser ma question en français. Vous étiez toujours une citoyenne très active, l'actrice qui n'est pas peur de s'exprimer sur des questions parfois délicates, comme le mouvement MeToo par exemple. Qu'est-ce que vous pensez de la dernière tendance quand les artistes, les musiciens, les acteurs s'élancent dans la politique? Est-ce que vous avez déjà reçu à l'époque de telles propositions de s'engager politiquement? S'engager politiquement à quel titre? En tant que citoyen, c'est une chose. Si c'est pour représenter son pays, c'en est une autre. Je trouve que c'est pas du tout la même chose. En tant que citoyen, on doit toujours s'engager plus ou moins. Maintenant que je ne sais pas, que des musiciens ou des acteurs deviennent des personnages importants politiques, oui, c'est le reflet quand même d'une société qui se cherche. Et c'est possible en France que les artistes deviennent, parce qu'on n'a pas vu ces exemples en France. Si, on a vu cet exemple. Je me souviens, il y a assez longtemps, mais Coluche, qui est un comique, s'était présenté aux élections présidentielles. Et il avait obtenu, dans un premier temps, un score qui était quand même assez impressionnant. Alors ça n'a pas été plus loin, ça n'a pas été jusqu'aux élections, mais il y avait des intentions de vote très importantes pour des comédiens de comédie vraiment. Je pense que les gens, ça les soulage. Доброго дня, Елі Україна. Скажіть, будь ласка, останніми роками в Голлівуді піднімається тема нерівності оплати між чоловіком і жінкою, акторами, сексуального насильства, ейджизму.
Чи є ця проблема на вашу думку в Європі та у Франції? Bonjour, c'est la question de l'Ukraine. Vous savez, depuis un certain moment, on parle des problèmes dans le cinéma américain liés aux disparités de salaire pour les comédiens et les comédiennes, les inégalités entre hommes et femmes, les violences sexuelles, les problèmes d'âge aussi. Tout, Trump, tout, oui, mais est-ce que l'Iran, le Yémen, allons-y, tout. Donc je pense. Est-ce qu'à votre avis, cela existe aussi, ces mêmes problèmes existent en Europe, dans le cinéma européen et français? Bien sûr, c'est un problème partout. Je veux dire, c'est en train de changer, mais c'est pas encore. On n'est pas encore à des positions où les femmes sont égales des hommes dans les non, aussi bien au poste de responsabilité que dans les salaires, mais c'est en train de changer quand même. Так, звісно, багато що зараз змінюється, але загалом проблема залишається. Ми не можемо говорити про те, що ми досягли рівності між чоловіками і жінками, зокрема, якщо говорити про оплату праці і про інші проблеми також. Тобто, але зміни все ж таки є. Добрый день, Алексей Першко, сайт кинотеатра UA. Вопрос такой. Как вы думаете, вот оглядываясь сейчас на вашу уникальную карьеру, состоялась бы она или бы она пошла как-то по-другому, если бы в свое время на кастинге шербургских зонтиков Аньес Варда не изменила бы вам прическу? Une question d'Alexis Perchko, c'est le site dédié au cinéma kinothéâtre.ua. Alors, une question suivante. Qu'en pensez-vous? Est-ce que votre carrière aurait pu vraiment avoir lieu, se développer de façon dont cela s'est produit si au moment de casting pour les parapluies de Cherbourg, Agnès Varda n'avait pas changé votre coiffure? C'est pas ça qui a fait la différence, hein, quand même. Ну, я думаю, що різниця була не в цьому, але це вплинуло визначально. Mais c'est certain que si j'avais pas tourné les parapluies de Cherbourg, je pense que les choses auraient été différentes pour moi. Але я точно знаю, що якби я не знімалася в шербурзьких парасольках, тоді, напевно, моя доля склалася б інакше. Agnès Varda, elle a soulevé ma frange, mais c'est pas elle non plus qui était metteur en scène du film. Ну, дійсно, Аgnès Varda, вона так підняла мій чубчик, мою чолку, да, але вона не була режисеркою цього фільму. Сергей Фокус. В этом году Венецианский фестиваль открывает фильм с вашим участием «La Vérité» Хирокадзу Кариды, японского режиссера, который первый раз снимает за пределами своей страны, который очень известен, собственно, японскими историями. Тем не менее, этот фильм снят совсем на другом материале, на французском материале, с вами в главной роли. Насколько вы чувствовали, что эта история была чужой для вас? Была ли она французской, была ли, или вы чувствовали какое-то? И как вам работалось с Хирокадзу, с этим режиссером? C'est une question du magazine Focus. On sait que cette année, le Festival de Venise, c'est à l'inauguration de ce festival que sera projeté votre dernier film, La Vérité, qui a été tourné par un réalisateur japonais qui jusqu'à présent ne faisait des films que sur les thèmes japonais. Et c'était sa première tentative de travailler dans un contexte absolument différent avec le sujet et l'histoire qui se passe en France. Donc ma question à vous, comment, à votre avis, cette histoire pour vous, c'est vraiment une histoire française? Donc est-ce que vous l'apercevez comme une histoire, si on peut dire, authentique, d'une part, et d'autre part, si ce n'était pas étranger à vous de le faire? Et une autre question, comment c'était déjà pour vous de travailler avec un réalisateur japonais? C'est un réalisateur japonais que j'admire beaucoup, Koreeda. Ну, треба сказати, що цього японського режисера Корееда я просто обожнюю. Mais cette histoire qu'il a écrit qui concerne, qui est le rôle du personnage d'une actrice française, est très très éloigné de moi. Je n'ai absolument aucun rapport. C'était même amusant pour moi, je veux dire, de voir l'idée qu'il se faisait de ce que pouvait être une actrice
française à un certain stade de la réussite. Але сама історія, от якщо говорити про цей персонаж, якого я граю, тобто ця французька акторка на схилі своєї діяльності, це абсолютно до мене немає ніякого стосунку. Це настільки відрізняється від мене, що мені було скоріше навіть цікаво і кумедно в цьому брати участь і просто бачити, наскільки ось це уявлення, да, тобто так, як уявляє собі японський режисер, чим може бути французька актриса от на певному етапі своєї кар'єри, це дійсно було навіть трішки дивно. La difficulté, c'était de ne pas pouvoir parler directement avec lui puisqu'il ne parle aucune langue en dehors du japonais. Але складність в роботі полягала в тому, що з ним абсолютно неможливо було спілкуватися, тому що він не говорить жодною іншою мовою, окрім японської. Donc il fallait toujours s'exprimer à travers la traductrice. І нам постійно потрібно було, от, якщо ти хотів з ним поговорити, постійно потрібно було звертатись до перекладачки. Et au début, c'était un peu difficile quand même. І попервах це навіть, як би сказала, було трошки складно. Але ж ви отримали багато задоволення від своєї ролі. Vous avez sans doute pris beaucoup de plaisir avec ce rôle, en jouant ce rôle. Oui, parce que pour moi, c'est vraiment un rôle de composition. Так, напевно, тому що для мене це дійсно така роль, скажімо, така композиційна, тобто вона повністю така складена, вибудована. Катрин, здравствуйте. Сегодня, оглядываясь на все те многочисленные роли, которые вам довелось сыграть, как вам кажется, какая оказала на вас наибольшее влияние как на актрису и на женщину? Именно на личность, да? Ну, как на актрису профессиональную и на личность. Catherine, aujourd'hui, si on regarde en arrière et si on regarde tous les rôles que vous avez fait, c'est un très grand nombre de rôles, mais à votre avis, quel rôle a eu le plus grand impact sur vous en tant que comédienne, en tant que personnalité, un rôle qui vous a marqué voilà, dans votre... Peut-être le dernier métro de François Truffaut. Можливо, це була роль у фільмі Франсуа Трюфо «Останнє метро». Parce que je l'ai tourné à un âge où c'était un moment charnière et que ça a changé beaucoup de choses après dans le genre de rôle qu'on me proposait. Тому що цю роль я грала вже в певному віці, коли переживала. Ну, знаєте, такий поворот, це був дійсно такий поворотний момент в моєму житті, коли я грала цю роль, і після цього також це вплинуло вже на тип інших ролей, які мені після цього пропонували. D'ailleurs, François Truffaut me l'avait dit, il voulait écrire un personnage d'une femme qui avait des responsabilités dans la vie. І Франсуа Трюфо, він тоді мені сказав, що він створював персонажа, що він хотів написати історію про персонажа, про жінку, яка в житті має відповідальність, має речі, за які вона відповідає. Добрий день, Катрін. Катерина, Радіокультура. Я би хотіла запитати про те, в Україні дуже люблять французьке кіно, причому як кіно 60-х, так і сучасні фільми, які збирають повні зали, наприклад, на вечорах французького кіно. І запитання, як ви оцінюєте сучасний стан французького кінематографу, маючи змогу порівняти з кількома попередніми десятиліттями? Bonjour Catherine, je m'appelle Catherine de la Radio Culture. J'ai rencontré beaucoup de Catherine aujourd'hui. Я сьогодні з багатьма Катеринами вже познайомилася. Alors vous savez, en Ukraine, on adore le cinéma français à partir des années 60 jusqu'à présent. Même le cinéma tout court, je crois, l'Ukraine aime beaucoup le cinéma, non? Взагалі просто кіно люблять в Україні, не тільки французьке. Oui, tout à fait. Mais à votre avis, comme vous êtes depuis longtemps dans ce métier, vous pouvez comparer le cinéma français des années 60 et ce qui se passe actuellement dans le cinéma français. Comment vous pouvez le caractériser son état actuel? Le cinéma est quand même toujours le reflet d'une société. Знаєте, кіно це завжди ніби таке відбиття суспільства. Donc l'évolution du cinéma suit d'une part les progrès techniques qui permettent à beaucoup de jeunes personnes de faire des films avec des moyens beaucoup plus légers. І з одного боку в нас є технічний прогрес, коли тобто те, що відбувається взагалі не тільки в кіно, а взагалі скрізь, і цей технічний прогрес дозволяє зараз молодим людям робити кіно, не залучаючи аж таких великих коштів, як це було раніше. Et en France, de toute façon, il y a une grande liberté pour tourner les films que l'on veut. La censure n'existe pas vraiment. І потім у Франції теж є дуже багато можливостей для того, щоб знімати кіно, не існує жодної цензури, тобто можна по суті робити, що хочеш. Donc moi, le film que je présente ce soir
est un film, je dirais, assez engagé politiquement. А якщо говорити про фільм, який ми презентуємо сьогодні ввечері, це фільм, в якому дуже виражена така громадянська позиція. Mais c'est vrai qu'en France, on a quand même une assez grande liberté en général. Але при цьому загалом у Франції дійсно можна сказати, що дуже є дійсно велика свобода. Ce qui permet quand même à des jeunes cinéastes de s'épanouir. Що дозволяє розквітнути молодим кінематографістам. Only beats and that's all. Just for question. Quelques questions, dernière question très courte. Аліна, сайт сьогодні.ua. Ну, швиденько, якщо парфум, то, якщо алкоголь, то, чоловіки – це улюблена їжа, та що для вас Україна? Або Україна – це? Alors vraiment une réponse d'un seul mot. Alors si c'est un parfum, c'est... Si vous choisissez en fait... Donc pour parler de quoi? Un parfum. Non mais pour parler de quoi? Un parfum quoi? Що мається на увазі парфум? Alors vous terminez la phrase. Si c'est un parfum, ça veut dire un parfum... De gardenia. Gardenia. Запах гардении. Alcool. Si c'est un alcool, c'est... Vodka tonique. Vodka tonique. Si c'est... Так, а потім далі вибачте, чоловіки. Чоловіки – це так. Les hommes, c'est... Les hommes, enfin, dans le sens masculin, enfin, les hommes, c'est... Ce sont... Une nécessité, hélas. На жаль, це потреба. Votre nourriture, votre plat préféré. En cette saison, quelque chose de frais, un plat italien. Якщо говорити про їжу, це щось має бути свіже і, можливо, італійська страва якась. І останнє, дорогі. Україна це. L'Ukraine pour vous, c'est... La joie. Радість. Дякую. Merci. Si. Вы очень много снимаете во французском кино, меньше работали в других странах. Какой особенный привкус у французского кинематографа, если он есть, с вашей точки зрения? Vous avez beaucoup tourné dans le cinéma français, vous avez travaillé aussi ailleurs, vous avez tourné dans d'autres pays. Est-ce que vous pouvez définir le goût particulier du cinéma français? C'est quoi? C'est le goût, la caractéristique principale, ce qui le distingue? J'ai l'impression quand même le goût pour les mots. Ну, я думаю, що якщо говоримо про французьке кіно, це смак і любов до слів, ну, тобто добре підібраних слів. C'est un cinéma qui parle beaucoup, le cinéma français. Це кіно дуже таке розмовне, в ньому дуже багато говорять. Ils ont opposé à un cinéma américain qui est beaucoup plus un cinéma d'action. Наприклад, якщо його протиставляти американському кіно, яке набагато більше зосереджене на дії, на екшені, я думаю, це все. Merci.